Ну і про традиційний внутрішній фронт, так, це протидія корупції чи боротьба з корупцією. А це буде завжди актуально, мені здається, в тих чи інших розмірах. І зараз з нами на зв'язку Ярослав Юрчишин, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Ярославе, вітаю. Доброго вечора. І ми починаємо із такої сенсації, можна сказати. Слідча суддя Вищого антикорупційного суду Наталія Мовчан обрала заочне тримання під вартою для екс-голови Національного банку України Кирила Шевченка. Ось, і це справді, це йдеться про дуже високопосадового представника влади, який зараз перебуває за межами України, виїхав з України. І, власне, йдеться про заочне тримання під вартою. Що далі? Чи має відбутись процедура екстрадиції? Насправді непросте питання, тому що процедуру екстрадиції в Україні має починати Генеральна прокуратура. Зважаючи на те, що Кирилу Шевченку дали змогу, незважаючи на актуальну справу, на кримінальне розслідування, де він був фігурантом, а нагадаю, що це була справа про нецільове використання рефінансу на одного з банків, які держава змушена була перебрати на себе. І вже коли ця справа була відкрита, про неї повідомляли, до речі, ще на момент призначення пана Кирила головою Нацбанку, коли ця справа переходила до моменту передачі до суду, пану Кирилу дали залишити країну, попередньо давши змогу піти з посади, аргументувавши станом здоров'я. Велика проблема в тому, що чи буде виконувати свої повноваження Офіс Генерального прокурора, чи буде розпочата процедура екстрадиції, запит на екстрадицію. Недавно пана Кирила бачили в Відні. З Австрії екстрадиція, в принципі, достатньо складна. Нагадаю, що навіть Сполученим Штатам досить складно дається справа про екстрадицію пана Фірташа, оскільки він перебуває під, власне, теж кримінальним провадженням в Сполучених Штатах. І нелегко навіть Сполученим Штатам було добитися рішення про його екстрадицію. Чи зробить Генеральна прокуратура запит? Це одне питання. Друге питання, чи, власне, Австрія, де востаннє бачили Кирила Шевченка, передасть, власне, видасть, екстрадує українського екс-чиновника. Це великі питання. Але що може робити антикорупційна інфраструктура в Україні? Процедура заочного засудження теж діє в нашому законі. Тобто людина може недистанційно отримати вирок, а на основі вже вироку добитися екстрадиції насправді набагато легше. А водночас є позиція самого Кирила Шевченка, він про це написав у Фейсбуці. Зацитую, щойно закінчилося засідання Вищого антикорупційного суду з обрання запобіжного заходу щодо мене. До останньої хвилини сподівався, що суд надасть мені можливість взяти участь у засіданні в форматі відеозв'язку. Однак моє клопотання, попри наявну технічну можливість та очевидну доцільність, вчергове було відхилено. Ніхто не став і, вочевидь, від початку не збирався слухати іншу сторону. Прийняте рішення, безстрокове тримання під вартою, без права внесення застави є винятковою і найсуворішою мірою з усіх можливих. В чому сенс? Маю відповідь – політичне переслідування, заявив екс-керівник Національного банку України. І ми з вами розуміємо от те, про що зараз Ярослав Юрчишин сказав, що за Австрії, в принципі, проблематично провести процедуру екстрадиції. Після такої заяви це цілком ймовірно, що стане ще більш проблематичнішим. Ярославе, як ви відкоментуєте цю історію із ненаданням можливості взяти участь в засіданні в форматі відеозв'язку? Я знаю, що в судових процесах таке практикується, або, можливо, вам відомі якісь інші нюанси, які можуть, до речі, вони можуть стати перешкодою на шляху цієї самої екстрадиції. Ви не вважаєте? Насправді ні. Коли застосовується дистанційне залучення людини до
слухань, тоді, коли немає попередньої втечі, тобто пану Кирилу Шевченку, якщо він настільки впевнений в своїй позиції, ніщо не заважало повернутися в Україну і відвідати, власне, засідання Вищого антикорупційного суду. Другий момент, чи були об'єктивні причини, чому людина не може прийняти в засіданні участь. Медичні показники, інші серйозні і аргументовані обставини. Якщо цього не було, це рішення судді. Якщо, власне, підсудний зловживає навіть не правом, а порушує обов'язок бути присутнім, так, при здійсненні судочинства, надавати йому дистанційне повноваження, ну це, скоріш за все, підтримувати його небажання співпрацювати з слідством, ну і відповідати по закону. Я зараз не готовий говорити, власне, які були аргументи у судді Вищого антикорупційного суду, але підозрюю, що було достатньо підстав для того, щоб вимагати персональної присутності, а не дистанційної. А зрештою, пан Кирило Шевченко нічого не говорить про те, що йому заважало прийняти участь в засіданні офлайн. Єдине, що могло йому заважати, це, звісно, небажання це робити. Стосовно заяв про політичні переслідування, я не знаю жодного фігуранта справ Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, які розглядаються в Вищому антикорупційному суді, які б не звинувачували слідчих в політичних переслідуваннях. Але якщо людина підозрюється в розкраданні державних коштів, то де тут політика? Тому насправді я бачу підготовку стороною захисту і самого пана Кирила Шевченка до затягування процесу, так, але я не бачу взагалі те, щоб було порушено якимось чином його права. Чи обов'язок приймати участь у засіданні, при тому, що це не перше засідання стосовно, власне, пана Шевченка, це є обов'язок будь-якого громадянина України. Чому, власне, громадяни ходять в суд, відвідують належним чином будь-які процесуальні, незважаючи на війну, будь-які процесуальні, власне, заходи. А пан Кирило Шевченко вирішив, що він біла кістка і може переховуватися за кордоном і включатися в судові процеси дистанційно. Ярославе, ну от ви згадали, як відбувалося звільнення Кирила Шевченка, так, і натякнули на те, що він скористався інсайдерською інформацією, йому дозволили виїхати з країни якісь певні особи, певні посадовці, і формулювання із звільненням було наступним, та в зв'язку із станом здоров'я. А вже тоді, я думаю, багато українців запідозрили, що тут щось не те. У нас в нашій країні з таким формулюванням дуже рідко люди йдуть у відставку з таких посад за станом здоров'я. Та і всі запідозрили, що тут відбувається, розгортаються якісь зовсім інші події. Але оце формулювання за станом здоров'я може зараз зіграти як аргумент на користь того, що Кирило Шевченко не зміг з'явитися в суд, не зміг приїхати. Хоча тоді виникає інше питання. Стан здоров'я Кирила Шевченка не зашкодив йому потрапити із Києва до Відня. Власне, а так само зустрітися у Відні, здається, з паном Грановським, той, що народний депутат, не той, що одеський бізнесмен, по якому, власне, теж триває розслідування Національного антикорупційного бюро. Про те, чи був злив інформації, дуже ймовірно, що так, чи була гарантія політичної недоторканності від представників влади, ймовірно, що так. Але що тішить, що незважаючи на всі ці політичні гарантії, є органи, які не зважаючи виконують свою роботу. Я маю на увазі Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, ну і, як бачимо, Вищий антикорупційний суд, як, власне, орган вже судової гілки влади. Чи будуть спроби, скажімо, використовувати фактор хвороби як якийсь певний пом'якшуючий фактор, однозначно, ну, якби синдром Насірова ніхто не скасовував.
В багатьох, не лише українських чиновників, активізуються всі хронічні хвороби, які тільки можна, плюс набуваються нові в момент, коли приходять слідчі вручати підозру. От, ми навіть бачили факти, коли там здоровий чоловік просто падає на ліжко, загортається в картату ковдру і не хоче йти в суд, намагаючись протягнути 72 години, поки можна обирати запобіжний захід, і щоб цього не сталося. І я пам'ятаю, як ми, як представники громадськості, ми змушені були приходити до суду і вимагати фактично судової гілки влади виконати свої повноваження, я маю на увазі приклад пана Насірова. Тут ми бачимо ту саму історію. Та будуть використовуватися всі можливі аспекти, будуть використовуватися стан здоров'я, будуть використовуватися якісь сімейні там зобов'язання чи якісь зв'язки. Але це все від лукавого. Та паралельно будуть розповідати про політичні переслідування. Але якби немає диму без вогню, ну тобто, якби насправді не було організовано втечі пана Шевченка, якби не було власне його спроби уникнути правосуддя, була би зовсім інша картина, та можна було би повірити в ці аргументи. Дуже сподіваюся, що ні українські суди, ні у разі оскарження суди міжнародні не поведуться на такі насправді дрібні маніпуляції, які, знову ж таки, нагадаю, використовуються не лише українськими чиновниками, а дуже популярні серед там корупціонерів чи там представників італійського чиновництва, які були пов'язані з мафією, чи латиноамериканського чиновництва, які були пов'язані з наркокартелями. Традиційна історія, як тільки приходять слідчі дії, то є намагання впасти на больничку або втекти за кордон. Ну і найпопулярніший аргумент, що це політичні переслідування. Це роками. Однозначно. Це роками культивується, це роками практикується в будь-якому разі. Або чорний піар, або політичні переслідування. Але тут є важливий маркер, наскільки я зрозумів з нашої розмови зараз. Я хочу завершити зараз цей сегмент, присвячений Кирилові Шевченку, хоча вважаю, що це є дуже важлива тема, оскільки йдеться про справді екс дуже високопосадову особу. Тут є важливий маркер, який ми з вами маємо зафіксувати зараз, що таким тестом на те, що в цій історії немає кругової поруки, має бути відповідне звернення Офісу Генпрокурора і початок процедури екстрадиції, наскільки я зрозумів. Саме так, це буде показником. Чи буде чекати Генеральна прокуратура остаточного завершення і вироку? Бо після вироку я сумніваюся, що будь-хто з української влади буде спроможний не починати процедуру екстрадиції. Чи, в принципі, вже зараз, зважаючи на те, що є рішення Вищого антикорупційного суду про заочний арешт, ця процедура розпочнеться. Підстав на даний момент вже достатньо. Справа, насправді, за Генеральною прокуратурою, на жаль, спеціалізована антикорупційна прокуратура, яка представляє цю справу в суді, не має незалежної спроможності ініціювати запит про екстрадицію. А чому? Роз'ясніть, чому немає такої спроможності? Насправді, цю спроможність в українській юридичній системі, правовій системі має лише Генеральна прокуратура, так, чи суд. От, а при тому Генеральна прокуратура може починати на будь-якому власне етапі з дозволу суду. Ну, стежимо. Спеціалізована антикорупційна прокуратура по своїй суті є незалежним, але під органом Генеральної прокуратури. Навіть керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури – це заступник керівника Офісу Генерального прокурора. Отже, тому є... Так. Без політичного рішення, тобто без рішення, власне, в даному випадку пана Костіна, екстрадиція не розпочнеться. Тобто є рішення суду, і далі ми з вами дуже уважно стежимо за діями Офісу Генерального прокурора. Ви згадали вже Олександра Грановського, який також за медіа про це повідомляли, зокрема «Українська правда» повідомляла про те, що Олександр Грановський теж перебуває у Відні, в столиці Австрії, і, власне, там навіть зафіксували зустріч із біженцем, як правильно сказати, так, із екс-керівником Національного банку Кирилом Шевченком в якійсь кав'ярні. Олександр Грановський
який також отримав рішення суду, Вищий антикорупційний суд призначив підозрюваному в організації злочинної схеми зловживань на Одеському припортовому заводі екс-народному депутату від блоку Петра Порошенка Олександрові Грановському заочне тримання під вартою. Мушу тебе трошки виправити, бо, на жаль, наші власне засоби масової інформації дещо помилилися. Є два Олександри Грановські. Є Олександр Михайлович Грановський, це партнер, це, власне, колишній депутат блоку Петра Порошенка, теж утікач, теж під справою НАБУ, але по ньому на даний момент фактично ще рішення по арешту, наскільки мені відомо, немає. А є Олександр Геннадійович Грановський, це теж колишній народний депутат, але на хвилиночку від СДПУО в 2000-х. Людина, яка, власне, має спільний бізнес з Борисом Кауфманом Трухановим і певний час співпрацював з екс-головою адміністрації президента за часів Петра Порошенка паном Ложкіним в медіахолдингу МХ «Фокус» та інші ресурси. Власне, йдеться про цього другого одеського бізнесмена, і він в Одесі. От фактично зараз вже під арештом, і сума застави там достатньо значна. Цьому не дали втікти, слава Богу. От тут, оскільки якби Грановських часто плутають, тут дуже важливо навести чіткість. Це не БПП-шний депутат, це власне партнер Кауфмана, Труханова, Галантерника з Одеси. І їхня провина, яку їм зараз інкримінують Національне антикорупційне бюро, достатньо поширена в регіонах. Це створення злочинного групування, яке підкуповувало народ, депутатів місцевої ради, чиновників, в інтересах забудовників, відводили землі, комунальне майно поза інтересом суспільним, а для того, щоб самозбагачувати. Дякую за це уточнення. Я не буду називати медіа, які я цитував в такому разі, але я прошу всі медіа, які припустилися цієї помилки, виправити це. Йдеться про Олександра Грановського, який є депутатом, як ви сказали, від СДПУО. Я не помилився. Був депутатом від СДПУО. Був свого часу депутатом від СДПУО. Ну, але вже так сталося, що ми тоді вже про всіх Грановських говоримо. Я вже, знаєте, думав, що не вже всі Грановські покинуть нашу країну. Ні, виявляється, що в даному разі ось цього одеського депутата вже взяли під варту. Я не помиляюсь? Саме так, він вже під вартою. І два слова про Олександра Грановського, який представляє блок Петра Порошенка. Він де зараз перебуває? Тут, власне, інформація є різна. І про те, що нібито маючи подвійне громадянство, він переховується в Ізраїлі. І, власне, як людина, яка має множинне громадянство, достатньо вільно пересувається світом, зокрема, його бачили в Австрії. Але де точно на даний момент перебуває, власне, екс-народний депутат попереднього скликання Олександр Грановський, не є остаточно відомим. Тут, власне, тривають ще і слідчі дії, і я думаю, що, в принципі, по тому, тій інтенсивності, як зараз розслідуються справи, думаю, і по ньому рішення буде достатньо оперативно. Ну, а тоді, власне, і буде процедура, спроба його, власне, відшукати. А тепер ми повернемось вже до одеського екс-депутата від СДПУ Олександра Грановського. Те, що ви сказали, пролунали відомі в Україні прізвища одеського мера Труханова, так, і Бориса Ложкіна. Я думаю, що не випадково пролунали ці прізвища, ці згадані особи можуть також фігурувати під час слідства, як ви вважаєте? Стосовно Ложкіна, сумніваюся, навряд чи його інтереси заходили, власне, в Одесу. І зараз йдеться про справу достатньо свіжу. Справа, яка, власне, виникла останніми роками. Про створення злочинної організації, яка мала на меті виведення комунальних активів в інтересах
окремих приватних осіб. Ну, не секрет, що в Одесі створена така феодальна республіка, де на чолі стоїть діючий мер пан Труханов, по якому є не одна кримінальна справа, і не лише Національним антикорупційним бюром, а є кілька справ, які веде Служба безпеки України щодо власне ймовірної участі в проросійських рухах. Власне, ця справа стосується того, що Грановський, Кауфман підкуповували власне представників місцевої влади з тим, щоб переводити комунальну власність, яка належить всім одеситам, так, мешканцям міста, у приватну власність, так, з там за смішними цінами, чи взагалі просто як рішенням місцевих органів влади в передачу в якісь інвестиційні проекти, ну, які насправді такими не є. Та це все робилося з залученням місцевих забудовників, місцевого бізнесу, який де-факто використовував, це зараз як фабула, та справи, використовував цю злочинну організацію для того, щоб незаконний спосіб набувати активів, фактично не сплачуючи або сплачуючи копійки до бюджету, але сплачуючи достатньо серйозні хабарі за посередництвом власне згадуваних бізнесменів. Така схема, ну, вона не є там принципово унікальна до Одеси, достатньо в багатьох містах. Ну, згадаємо справу Микитася стосовно спроби дати хабар меру Дніпра пану Філатову, так, от за скажімо, сприяння передачі одного з інфраструктурних проєктів відбудови конкретно фірма Микитася. Тобто, на жаль, оця закритість прийняття рішень місцевими органами влади, яка зараз спровокована війною, вона дає можливість мутити нові схеми. Що позитивно, Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура займається не лише справами, які витягли з-під пилу, які не розглядалися за часів там Холодницького, Венедіктової, до моменту призначення власне Клименка керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а активно працює і по нових справах. Фактично, коли відкрили справу по оточенню Труханова, попередні схеми були зруйновані, так, бо вони їх почали розслідувати, але Грановський з Кауфманом, як показує власне фабула цієї справи, намагалися створити нову схему. Як ви вважаєте, цьому... Труханов, діючий мер Одеси, може потрапити в фокус уваги правоохоронців? Цілком, зважаючи на систему прийняття рішень в Одесі, він не міг про неї щонайменше не знати, а скоріш за все і бути одним з бенефіціарів, тобто вигодонабувачів цієї схеми. Пане Ярославе, та я би ще поговорив би про Грановського чи Грановських, та, але часу у нас практично вже немає, але є ще одне важливе повідомлення. Федеральний суд Східного округу Нью-Йорка в Брукліні оприлюднив обвинувальний акт щодо колишнього, теж колишнього народного депутата України Андрія Деркача, якого звинувачують у низці фінансових злочинів. Зараз, на жаль, дуже коротко, тому що маємо виходити з ефіру. Чи відомо нам, де знаходиться Андрій Деркач, якими можуть бути наступні дії із екстрадицією його до України? Або до Сполучених Штатів, оскільки йдеться про рішення американського суду? Я боюся помилитися, пане Дмитре, але мені здається, що пан Деркач досі діючий народний депутат. І насправді, незважаючи на те, що нарешті по ньому почались розслідування і в Україні, але поки що не було ініціативи, власне, позбавлення його мандату, оскільки кримінальна справа в Україні по ньому ще не завершена. Справді є багато, ключові це в Службі безпеки України щодо фактично сприяння російській агресії, створення мережі російської агентури, ну і багато інших аспектів. Так, він є внесений під санкційний список Ради національної безпеки та оборони, але при цьому на ту інформацію, яка у мене наявна на даний момент, він досі є
народним депутатам, з хорошого не отримує зарплату, оскільки не присутній з моменту початку повномасштабного фази війни після 24 лютого жодного разу не з'являвся до парламенту. Ну, але і це фіксується, оскільки не на робочому місці зарплати не отримує. Ну, у нас такі парадокси існують, коли на роботу, так по-простому кажучи, можна не ходити з лютого місяця, але залишатись в статусі народного депутата. Такі справи, шановні. Ярослав Юрчишин з нами був на зв'язку, народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань антикорупційної політики. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.